Першою на подіум вийшла Аліна Семенина. Її супроводжував Євген Пежук. Мені сподобалося, трохи хвилювалося. Сподобалося, було зручно. Прийшов для того, щоб зробити радість дітям, щоб вони прийшлися, вдягнулися в різні плаття і дружки були щасливі. Учасниця показу Дарина Завірухіна каже, дефілює на подіумі вперше. Ми з бабусі ходили на перукарки, вона мені зробила. Я ніколи там не ходила, але мама так записала і так гарно ходила. Одна із учасників соціальної ініціативи «Єднання поколінь», які супроводжували дітей на подіумі – Христина Касіян. Мені запропонували прийняти участь в такому конкурсі цих моделей. Я з задоволенням прийняла участь. Я задоволена. Дуже гарний такий святковий настрій, в діток святковий. Це моя одна дівчинка така, я їй дуже, вона мені дуже подобається. Хлопцям і дівчатам, які взяли участь у показі, вручили подарунки. Подарували шоколад, зошити і носки. Такі подарунки не дарували. Організаторка заходу Ольга Гордієнко каже, такий показ мод проводять втретє. Розповіла, для чого це роблять. Протягом цього року, 2020-го, у нас є такий реалізується проект, як інклюзив арт, це набуття професійних навичок через мистецтво. І я рахую, що це є однією з складових спробувати себе в ролі моделей, а не просто як учасником. І, можливо, у нас є, наприклад, діти, яких можна побачити як справжніх майбутніх моделей. Ірина Терлюк, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.